Діви Марії, цілуючи снав животворящого Христа, заступлен ми небесний сил безплотних, чеснав славного пророка, притечі Хрестителя Йоанна, святих славних і всевкальних апостол, і живо святих отець наших і великих учителей, соленських учителей, святителей, Василія Великого, Оріорія Богослова, Йоанна Златоуста, Атанасія Кирила, і живо святих отця нашого Николая, Мирликійського чудотворця, Боже наш,
Благослови п'ять хлібов і п'ять тисяч народа наситиві, самі нині, владико, благослови хліби сія, пшеницю, вино і елей, і ум, і од них кушаючих вірних твоїх освяти, яко ти єсі, благословляя і освящая, і Христе Боже наш, і тебе славу воссилаєм собезначальним твоїм Отцем, і все святими, благими, животворящим твоїм духом, нині прісно і во віки віков. Амінь.